Згадаємо про засоби, що їх колись радянська влада, на яку нині так маніакально рівняються російські окупанти, використовувала як інструмент упокорення населення. Йдеться про дефіцит. Чому навіть покоління, які народилися після СРСР, готові повторювати ось цей міф про ковбасу по 2,20? Хто знає справжню історію цієї ковбаси та багатьох інших продуктів, за якими досі ностальгують в тоталітарній Росії? Та як за допомогою штучного дефіциту на найнеобхідніше керувати масами? Все це досліджував кореспондент ТСН Станіслав Ясинський в історичному проєкті «Червоне дзеркало». Ось це справжнє багатство радянської людини. Легендарна ковбаса по 2,20 – лікарська. Перемалена свинина, яловичина, вершки та спеції. Мало хто знає, її створили всередині 30-х спеціально для партійного керівництва та чиновників, які купували їжу в спеціальних магазинах. В супровідних паперах було сказано – лікувальний продукт для осіб, що втратили здоров'я внаслідок громадянської війни і царського деспотизму. Але найцікавіше, перший московський м'ясокомбінат, який випускав цю легендарну ковбасу, нарком харчової промисловості Анастас Мікоян привіз з капіталістичної Америки. Там він купив рецептуру на різні товари, і більше того, він закупив лінії, подекуди навіть цілі заводи. Саме тоді в СРСР з'явилися ті продукти, які старші люди згадують і вважають, що це якби був винахід Радянського Союзу. Насправді все це було виготовлено і запатентовано в Сполучених Штатах. Технологія виготовлення сосісок, сардельок, сухого молока, какао, джемів, різноманітні соки, виготовлення бісквітів, шоколаду, цукерок. Все це привіз Мікоян. Харчова промисловість в СРСР в 30-х лише робить перші кроки. І це квола хода голодуючого. Бо для того, щоб фабрика і завод виготовили ковбасу, хліб чи торт, потрібна сировина – м'ясо, молоко, борошно, масло. Колгоспи, які мали все це дати, були напівживими пам'ятниками розкуркулення та голодомору і вражали неефективністю господарювання. Сама радянська система збору урожаю, його переробки і доставки до споживача, вона призводила до того, що більшість продукції просто була втрачена і гнила, псувалася, втрачала свої кондиції. На Херсонському консервному заводі імені Сталіна виготовляються смачні ароматні консерви. В таких умовах наркомат харчової промисловості збирав якісні продукти по краплині з усього Союзу і везли цю сировину на харчові фабрики радянської столиці, щоб нагодувати Москву. Система постачання, вона була строго ієрархізованою. І те, що могли купити собі москвичі, те не могли собі купити кияни, що могли купити кияни, не могли купити чернівчани, чи полтавчани, чи дніпровці. Але навіть в Києві не було того, що було тільки в Москві. Тільки в Москві радянська людина могла попасти на те, що викинули там. Дефіцит який-небудь. Радянська загадка. Що це довге, зелене і пахне ковбасою? Відповідь – електричка з Москви. І це не жарт. Дефіцит, тобто мала кількість будь-якого якісного товару при шаленому попиті на ньому – це найефективніша зброя, яку коли-небудь винайшли більшовики. Ще у 18-му році Ленін зрозумів, щоб керувати багатомільйонним народом, потрібно позбавити його найпростіших речей – їжі, одягу та усього, чим люди користувалися щодня. А потім дати трошки більше тим, хто до влади лояльніший. І ті будуть готові вбивати конкурента за чергову подачку. Це картка на хліб та борошно 1918 року. Такі картки в молодій країні Рад отримали не лише робітники. Їм в Москві видавали від 200 до 900 грамів хліба на день. А й всі ті, хто потрібен для виживання системи. Партійні керівники, чиновники та їх ланцюгові пси, Червона армія та НКВС.
кожне з відомств майже одразу налагодило свою систему спецрозподілу продуктів та інших цінностей. Спеціальні магазини, спеціальні пункти, де можна було навіть не придбати за гроші, але отримати певні пайки, вони в різний час по-різному називалися, пайки, або зробити замовлення за списками там на місяць наперед для своєї сім'ї. Дефіцитних товарів, це якраз була форма розподілу споживчих благ серед оцієї державно-управлінської партійної еліти. На цьому фото – спецрозподільник для працівників НКВС в Москві на початку 30-х. Чим же годували щодня сталінських соколів? Про це розповідає маловідомий епізод, що стався під час зйомок славетного радянського кінофільму «Веселі хлоп'ята». У 1933-му просто на знімальному майданчику в Гаграх арештовують сценаристів фільму за крамольні вірші. Арештантів поїздом везуть в Москву і пропонують пригоститися чекістською вечерею. В рік, коли мільйони українців гинули від голоду, на столі у працівників НКВС були чорна ікра, сьомга і французький коньяк. Партійне керівництво різних рівнів, депутати, чиновники, а також офіцери армії та НКВС – це 3-5% від всього населення СРСР. Ці люди побудували для себе і власних родин свій маленький комунізм, де у спецрозподільниках за безцінь були всі потрібні товари прекрасної якості. Для 95% звичайних громадян СРСР було винайдено черги. Черга – це коли багатько людей. І всі чогось хочуть. Радянської людини життя проходило чергу. Я малою ще дитиною мав бігти в магазин, тому що батьки працювали, і займати чергу за тим, щоб я ще пам'ятаю час, коли не було холодильників. І відповідно, щоб купити цей невеличкий шматочок масла, ще чого-небудь, в черзі вистояти, бо все розміталося. Якщо ти зранку це не купив, ще міг бути вечірній завіз, але це було ще гірше, тому що вечором всі вже вертались з роботи. Бо коли написано чорним по-російському, що «сьогодні в продажі не буде», значить точно даватимуть. Черга – це був такий собі засіб, який, де люди обговорювали всі політичні і неполітичні події, обмінювалися думками. І таким чином, певною мірою, люди відволікалися від якихось актуальних, нагальних проблем. От в черзі постояли, взяли свій шматок м'яса і все. На сьогодні щастя гарантоване. Професор харчових технологій Олена Сидоренко показує нам колекцію так званих гостів – радянських нормативів, за якими виробляли ковбасу по 2,20 та інші продукти. Гости мінялися, починаючи з 50-х, 60-х років. Вони постійно змінювались. І, звичайно, це було пов'язано із наявною сировиною, необхідністю накормити велике населення великої країни. Тому величезне населення чим далі, тим більше годували невідомо чим. Я був маленький, але пам'ятаю, що з любительської ковбаси, вистоявши за неї в черзі, треба було дістати всі шматки неїстівного сала. А потім довго смажити на сковорідці, щоб витекла та випарувалася вся рідина. Пахла вона трохи огидно. Лише потім цю ковбасу можна було якось їсти. Але в ті пізньорадянські часи могло трапитися і гірше, коли ця так звана ковбаса просто розтікалася по сковорідці. Міф про найсмачнішу в світі ковбасу виявився живучішим за найдовшу чергу, найогиднішу якість та найтупіше приниження. А число 2,20 стало кодом, за яким впізнають одне одного нові адепти тоталітарного раю. Станіслав Ясинський, Олександр Аліфанов, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».